Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Маравасіт». На оригінальній упаковці від компанії «Маравасіт» має бути зазначена адреса офіційного представника в Україні, назва, в даному випадку це перець «Інгрід», партія, кількість насіння в упаковці та кінцевий термін придатності. З іншої сторони упаковки зазначена на чеській мові інформація щодо постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.